здається. Це тут, решту тут кістка, осколок є, що кістку відірвало. Тут, подивіться, які руки. Дмитро уже кілька днів не встає з лікарняного ліжка. 57-річний чоловік – колишній афганець. Він натрапив на розтяжку, щойно відчинив фіртку до власного ж подвір'я. Коли я відкрив, я відчув специфічний такий звук. Ну, це ще десь вітеля з 80-х залишилось це, і я мав змогу на якісь долі секунди зробити якихось четверть кроку вправо. Та відійти подалі часу не вистачило. Вибух пролунав фактично одразу. Вибух стався посеред білого дня. Ось на цьому місці. Звідси до житлового будинку лічені метри, а поруч ще ігровий майданчик. На щастя, дітей на момент детонації тут не було. Що саме вибухнуло, Дмитро тепер знає напевне. Це була самогробна граната, начинена самопальними осколками. Там було від цвяхів до стружки. Його тіло пронизали десятки залізних уламків. Медики й досі кажуть, зважаючи на підступність осколкових поранень, він вижив просто дивом. З множинними осколковими рваними ранами голови, передньої стінки грудної клітки непроникаючого характеру, передньої стінки живота, верхніх та нижніх кінцівок. Це був замах на його життя. Навіть не сумнівається Дмитро. Він – заступник директора місцевого центру соцзабезпечення, колись учитель Снятинського інтернату, а нині опікується його особливими випускниками – інвалідами. А кілька тижнів тому Дмитро викрив обласних чиновників, які намагалися їх ошукати. Директор департаменту Івано-Франківської обласної державної адміністрації Бурдяк Леся Іванівна хотіла ошукати сім'ю, яка складається з двох інвалідів дитинства, на суму 380 тисяч державних коштів. Схема дуже проста. Держава та район виділяють кошти на закупівлю соціального житла. Та гроші чиновники вміло привласнили. Вона думала, що це сирота, коли в неї забрати ці гроші, запропонувати їй будь-яку стодолу, там, сарай любий, і це видати йому за будинок, то він дасть згоду і на цьому скінчиться. І вони решту всіх коштів, скільки там би не коштувало це, вони хотіли це привласнити. Він же ж вихованець будинку Снятинського інтернату, розумієте? Це на нього подивитись, плакати хочеться. А вони на таких людях наживають собі капітал. Василь – колишній учень пораненого. Вже 45-річний, але заледве стримує сльози. Він інвалід дитинства і з народження не знав своїх батьків. А відколи вийшов з інтернату, весь час перебивався по чужих хатах. Я це ціле життя, скільки мені вже зараз років, ціле життя, де мріяв про житло своє, про свій куточок. І щоб діти мої не зазнали того горя, якого я переніс у своєму житті. Майже чверть століття держава обіцяла йому гроші на помешкання. І лише цього року вони надійшли – 380 тисяч гривень. Та щойно сума потрапила на рахунок, зателефонували представники департаменту соцполітики. Повідомили, будинок для нього вже вибрали і треба віддати гроші. Ті гроші, що надійшли до тебе, ти маєш мені віддати, це твоє житло. Я ті гроші віддав. Повірив, що це Леся Іванівна мені купила житло таке, як має бути, взяла. І ви повірили так на слово? Я повірив на слові. Вони не випадково вибрали інваліда дитинства, розумієте, який, ну, він же ж не може догнати всю схему. Хату Василю показали лише після оплати. Жодних документів не дали. Від побаченого чоловік мало не збожеволів. Його, як то кажуть, розвели, наче сліпе кошеня. Вікон дупельтових немає. Берей ні в одній кімнаті нема. Коротше, голі стіни. Дєри, витягнуться, шифер лопнутий, там наточений шифер, витягнув, що це кавальчик наточений там, бо це непридатне до життя. 380 тисяч гривень – ось за цю будову. За такі кошти Василь міг купити добру квартиру в райцентрі. Сам будинок знаходиться у селі, яке віддалене від міста Снятин, від райцентру, близько 20 кілометрів. І ніяких тут комунікацій інженерних немає, в даний момент все відключено. І марно він намагався повернути свої гроші. Дзвонив у департамент соціальної політики. Та відмову від захаращеного житла директор департаменту не прийняла. Ні, таке все в попельниках, бо як ви відмовляєте від цього житла, то не будете мати ні грошей, ні житла. І будете жити в своєму задрипаному покійчку. Такі це її слова були.
Зрештою, інвалід звертається до колишнього учителя. Дмитро береться за справу і починаються погрози, а потім і замах на життя. Навіть правоохоронці кажуть, його професійна діяльність – основний мотив злочину. Наразі проводяться слідчі дії, перевіряється коло підозрюваних осіб відповідно до показів потерпілого. І однією із версій, яку розглядає слідство, це є мотив злочину, це є пов'язаний із трудовою діяльністю потерпілого. Знімальна група «Надзвичайних новин» вирушає до обласного департаменту соцполітики. Директора, ту саму Лесю Іванівну, на робочому місці не застали. Жінка у відпустці від початку тижня. Удар на себе приймає заступник. Каже, як усі в таких випадках. Я думаю, що ті всі крапки на місця розставить десь, напевно, правоохоронні органи, міліція розставлять крапки на місця. Загалом ситуація дуже неприємна, тому що тінь лягає загалом і підозра лягає загалом на весь департамент. Роботу соціального відомства вже почала перевіряти прокуратура. Припускають, такі випадки не поодинокі. Зі слів потерпілого, дані грошові кошти ним були знято в приміщенні Ощадбанку міста Снятина і відразу передано особі, яку він називає, як особа, яка з його слів займається саме купівлею і продажею даного житла, є представником, неофіційним представником одного з департаментів обласної державної адміністрації. Натомість підозру у злочині правоохоронці ще нікому не оголосили. Утім, кажуть, це питання кількох днів. І несподіванка, коли знімальна група «Надзвичайних новин» уже завершувала власне розслідування, гроші інваліду повернули. 380 тисяч гривень скинули Василю на карточку із невідомого рахунку.